Мої вітання. Ви дивитесь телеканал АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Якщо в цілому характеризувати цей тиждень, можу констатувати – насичений, активний, суперечливий. Декілька визначних дат теж випали на нього. День Гідності і Свободи встановлений указом президента України від 21 листопада 2014 року на вшанування учасників двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. На місці цієї кам'яної брили в Сумах колись постане пам'ятник героям Майдану. Тим патріотам, які під час Революції Гідності на Київському Майдані віддали своє життя за вільну і європейську Україну. У списку героїв Небесної Сотні є й прізвище сумчанина Олексія Братушки. Я думаю, що це був подвиг за державу. Я думаю, що вони недаремно віддали своє життя за незалежність нашої країни. Покладання квітів у День Гідності і Свободи – це миті скорботи, що єднають українців у пошані до своїх героїв. І водночас це має бути День єднання цілої країни довкола ідеї змінити її на краще, говорить очільник Сумщини. Я думаю, що нашого народу вистачить мудрості розуміти, що в цей час ми маємо, наприклад, все згадувати, що ми українці, і не дивлячись на те, що безумовно є багато претензій до діяльності будь-якого чиновника або влади, і треба про це говорити. Але все-таки нам слід розуміти, що ми маємо бути єдині, і вирішувати всі проблеми шляхом діалогу, не забуваючи про той подвиг, який наші герої здійснили. Історично шлях кожної нації доволі густо скроплений кров'ю. Але віра і єднання – це головне. Я вважаю, що коли нам в 91-му році незалежність просто так от випала, ми, мабуть, не розуміли, як вона нам дісталась. А, мабуть, все народжується в муках. І я вважаю, що відрахунок почався іменно від Майдану. Ми стояли на Майдані заради того, щоб був мир, спокій, добробут. І в цей день ми згадуємо, але завжди кажу, що не тільки в цей день ми повинні згадувати, а кожен на своєму робочому місці повинен розуміти і кожен день задавати собі питання, що я зробив для того, щоб був мир, спокій і добробут в моїй країні. Далі пішою ходою до Алеї Героїв. Війна на Сході розставляє скорботні знаки по всій Україні. На Сумщині вже 137 загиблих воїнів і близько 40 могил на центральному міському цвинтарі. Ці хлопці продовжили справу героїв Майдану. Останнє поховання у вересні. Спецназівець Олексій Озеров. Наймолодший кіборг Донецького аеропорту, 18-річний доброволець Сергій Табала-Сєвєр, загинув у листопаді 14-го. Герой України, удостоєний ордена «Золота зірка» посмертно. Торік, в День Гідності і Свободи. Гідність – це треба поважати не тільки себе, але й ту Україну, де ти живеш. А він дуже Україну любив, так як всі ось хлопці, що тут лежать. Не один не струсив і не сказав, що я нікуди не піду. Всі вони пішли захищати Україну. За це і гордість. Ми на державу захищали. Два сина. Один тих Андрюшка не повернувся. Вони поступили вірно, так як це вимагає честі, достоїнства любої людини. Про честь і гідність можна розмірковувати довго. А чи допоможе це тим хлопцям, імена яких тепер вже історія? Як доводять інтернет-видання, європейці вже давно зняли рожеві окуляри і прагматично дивляться на Україну. Проте українці, схоже, залишаються оптимістами. До Дня Гідності і Свободи у центрі Сум з'явився мурал із зображенням козака, прапора та герба. Проте організаторів розпису звинувачують у нехтуванні законами та у відвертій рекламі, а владу – у бездіяльності. Тож сьогодні говоримо ми про мистецтво чи про піар. Новий мурал у Сумах. На стіні палацу для дітей та юнацтва знайомий городянам логотип. Щоправда, без назви організації. Директор комунальної установи говорить, прикрашати нічого не просив. Та коли до нього з ініціативою завітали представники Східного корпусу, порадив отримати дозвіл у влади. Коли ця молодь зійшла з пропозиції, що ми щось там, якісь орнаменти, щось прикрасити, там державний прапор знаходиться, і ну, якби внесли таку пропозицію, чи це можливо, я відправив їх, у нас є управління архітектури, і я розумію, що вони вирішують ці питання, що стосується розміщення там якихось муралів, малюнків. Я повідомив
організаторів акції, що є відмова, у мене є лист від архітектури, тобто ніяких робот ми не можемо проводити. Вони казали, що ось ми дозвільні документи вже отримаємо, все отримаємо. Хто дозволив східному корпусу рекламувати себе у такий спосіб, з'ясовують у соцмережах. Ми питаємо у головного архітектора, чи погоджував він розпис фасаду комунальної будівлі у центрі Сум. Я запропонував предложити мурал, ескіз мурала, і говорю, ми розглянемо і вас повідомимо. На що була незгода? Спочатку треба не за два тижні це просто прийти і погодити, і малювати то, що, ну, то, що їм захотілося. А принципово тим, що художник або дизайнер, або ще хтось це розробити треба більш лаконічно, тобто потім перевести це в русло обговорення серед творчої спільноти. І тоді, можливо, це було зроблено. Будівля – частина історичного центру Сум. І підходити до її прикрашання слід більш зважено, говорить архітектор. Там, можливо, був би мурал, я це пояснював, але він повинен бути, може, більш як уже в другому форматі. Навіть не муралом, а як монументальне мистецтво, тобто, може, якась мозаїка. Жодних документів східному корпусу в управлінні архітектури не надавали. Говорять, до початку робіт ескіз малюнку не бачили. А тепер у зеленому світлі немає потреби, бо мурал готовий. І головне. Погодження даних муралів не передбачено ні законодавством, нічим. Стосовно того, що ми можемо тільки розглянути і написати, що в принципі ми не заперечуємо. Тобто художник, професіонал чи аматор може обрати будь-яку будівлю та розмалювати її на власний розсуд. Бажано лише отримати згоду від балансоутримувача споруди. Представники східного корпусу обійшлися без згоди. А схожість муралу із символікою своєї громадської організації заперечують. Як загальна українська символіка, це ми нікого там конкретного не намалювали. Це образ воїна, котрий був завжди. Архітектура не дозволяла, спираючись на те, що це політична реклама, хоча ж ми ж не політична партія. Були проти деякі люди. Зате голова Сум підтримав спочатку. Потім були відповідні проблеми і був случай крадіжки нашої фарби. Прапор, тризуб та козак. Сумчани до такого арту ставляться по-різному. На рахунок малюнка і того, що там намальовано, абсолютно нічого проти не маю. Якби мені здається, все-таки це було узгоджено із місцевою владою, із людьми, які відповідальні, наприклад, за розміщення таких муралів, то я думаю, що тоді б все виглядало, можливо, по-іншому. Думаю, політично це, а для діток більше було б умісніше щось більш дитяче. Із мультика якийсь сюжет, або щось про здоров'я якесь, або сім'ю, наприклад, нарисувати. В управлінні архітектури дійсно є інші варіанти розпису. Наприклад, ось такий ескіз від громадського фонду Суми. Усі вони чекають розгляду та погодження, окрім одного, який вже на стіні. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Обласному центру ще не доводилося приймати стільки народних депутатів. Кілька десятків обранців приїздили до Сум в рамках виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Подія безумовно важлива, бо держава перекладає на місцеві бюджети забагато, переконано керівництво області. Цю інформацію і доносили до тих, від кого залежить, яким буде державний кошторис на наступний рік. До початку засідання члени бюджетного комітету відвідують низку об'єктів. Спортивний ліцей-інтернат «Барса», стадіон «Авангард», який нині реконструюється за кошти міського бюджету та Державного фонду регіонального розвитку, технологію, а також виробничі цехи машинобудівного концерну «Нікмас». Втім, основна мета – показати реальний стан справ в регіоні, говорить нардеп Олександр Сугоняко. Це ж показують те краще, що є. Не показали Фрунзе, який, на жаль, вмирає, да? І скорочує виробництво. Не показали Хімпром, який знаходиться в дуже складному стані. Але ж це колись були містоутворюючі підприємства. Підприємства, на яких працювали десятки тисяч людей. Зараз Фрунзе всього 6 тисяч, Хімпром – 5 тисяч. А показали дійсно ті підприємства, які щойно відкриті,
але, ну, скажімо так, не завдяки владі, от, і не завдяки ситуації. Але я сподіваюся, що все ж таки бюджетний комітет прийме ті необхідні рішення, от, і буде залучені державні субвенції, державні кошти на розвиток Сумщини. Це питання інфраструктурних проєктів, це питання відновлення або будівництва доріг, це питання електрифікації Укрзалізниці, відрізку Люботин-Ворожба, це питання розвитку медичної галузі, освітньої галузі, питань будівництва або відновлення наших шкіл тощо. Під час засідання бюджетного комітету обласні посадовці все ж виголошують проблемні питання, які, зазначають, неможливо вирішити без підтримки держави. Йдеться, зокрема, про здоров'я мешканців регіону. Медична сфера залежить від державних субвенцій, але цих коштів не вистачає. У складі цієї субвенції передбачено фінансування цільових видатків на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет та на хронічну ниркову недостатність методом гемодіалізу, які при потребі в коштах у сумі 90,5 мільйонів гривень забезпечені реальним фінансовим ресурсом лише на 70%. Дефіцит становить 27,3 мільйони гривень. Поряд з цим не забезпечені коштами заклади охорони здоров'я, насамперед, які надають спеціалізовану екстрену медичну допомогу на суму 53,6 мільйони гривень. Гостро стоїть питання виплати заробітної плати працівникам медичної галузі. Сумщина не відчуває державної підтримки у сфері оздоровлення дітей, говорить начальник обласного управління молоді та спорту. Посадовцями підіймаються питання фінансової спроможності місцевих бюджетів. Об'єднані громади ризикують втратити 30% власного ресурсу. Обласні дорожники просять подовжити експерименти з залучення коштів митниці на ремонт доріг. А машинобудівні підприємства області гостро потребують замовлень. Голова комітету з питань бюджету зазначає, деякі проблемні питання вже розглядаються і будуть вирішені. Передача на фінансове забезпечення з місцевих бюджетів пільг з оплати житлово-комунальних послуг без належних джерел компенсування додаткових видатків. Наступне визначення обсягу реверсної дотації з збільшенням відсотку вилучення коштів до державного бюджету, а також необхідність врахування в освітній субвенції витрат коледжів та технікумів в частині здобуття середньої освіти. Відповідно, уряду належить до другого читання запропонувати шляхи з врегулювання таких питань. Члени бюджетного комітету обіцяють вивчити всі зауваження та пропозиції, які отримали на Сумщині, та врахувати їх перед голосуванням державного бюджету у другому читанні. Яких результатів підтримки чекають на Сумщині за наслідками виїзного засідання бюджетного комітету Верховної Ради України, підсумовували на щотижневій нараді при губернаторі. На апаратній нараді підбили підсумки виїзного засідання бюджетного комітету Верховної Ради України. За словами першого заступника губернатора Олександра Марченка, влада Сумщини підготувала солідний пакет бюджетних питань. Зокрема, необхідності пошуку джерел фінансування будівництва хірургічного корпусу для обласної клінічної лікарні. Це сума велика і для області самостійно вона непідйомна, і ми просимо допомоги держави, бо без підтримки державного бюджету таке будівництво не відбудеться. Ключовим є питання розвитку промисловості і підтримки на державному рівні вітчизняного виробника. Ми озвучили, що без і просили підтримки у депутатів Верховної Ради, що на рівні законодавства має бути підтриманий вітчизняний машинобудівник, оскільки це питання є критичним для Сумської області. Посадовець говорить, всі питання були позитивно сприйняті народними депутатами. Тепер головне, з якими саме резолюціями вони будуть відображені у протоколі бюджетного комітету. Якщо відверто, знаєте, народна мудрість говорить, як остелять та больно падати. І ще, знову згадаю своє улюблене, обіцяти не значить зробити. Так і тут. Зустрічали і тепер сподіваються на підтримку і вирішення питань. А чи варто? Відремонтовані дахи, оновлені комунікацію, утеплені фасади. Близько 43 мільйонів гривень витрачено цього року на капітальний ремонт житлового фонду в обласному центрі. Найбільше поладнали у 65 будинках, де створені ОСББ. 1 липня Сумами прокотився буревій. Одним із його наслідків став дах, зірваний із багатоповерхівки по вулиці Інтернаціоналістів. Мешканці квартир верхнього поверху опинилися у скрутному становищі. Колись трапилося така ситуація. Ми звернулися до мера міста Суми Лисенка Олександра Миколаївича з проханням допомогти нам вирішити це питання, бо ми були не в змозі. Було поставлено завдання всім
хто мав відношення до будівлі. Працювали до самого вечора, до самого пізнього часу і з великою якістю виконали ці роботи. Спасибі всім. Оновлену покрівлю жителі будинку демонструють міському голові. Когда производились ремонтные работы, все это убрали, вынесли вот эту все, что было сделано Номаком, всю абсолютно стяжку и переделали вот в таком виде. Здесь рай. Просять люди допомогти із ремонтом ліфтів. В будинку зараз працює лише один пасажирський, і той почасти виходить з ладу. Ми з вами зараз будемо працювати питання, яким чином ми підемо. Чи підемо з фінансуванням, якщо у вас буде можливість зібрати відповідну кількість, там 30%, і ми вже зможемо в цьому році робити. До речі, у нас є на селі проєктна документація? Готуємо. Готуємо проєктну документацію, тільки зробимо, ми вам запропонуємо. Хочете зробити через місяць, щоб через два був готовий? Робимо таким чином. Якщо пізніше, то тоді 100% фінансування. Будете вирішувати. Олександр Лисенко закликає жителів будинків об'єднуватися, адже саме ОСББ отримують суттєву допомогу міської влади. У нас на даний момент створено 223 ОСББ. Всього будинки у нас 1816. Всі інші будинки – це будинки, в які є будинковий комітет, в яких немає будинкових комітетів, які просто не знають, яким чином вони існують, вони чекають допомоги від ЖЕКу. Якщо ЖЕК такий, що не відповідає нормальним відповідним вимогам або десь недопрацьовує по комусь будинку, то мешканці не задоволені. Але, як кажуть, совість – кращий контролер, але кращий контролер – це самі мешканці. Коли вони дивляться за тими роботами, які виконуються, дивляться, як використовуються кошти, які вони в виді квартплати сплачують цій обслуговуючій організації. Крім цього, зазначають в мерії, при розподілі коштів на капітальні ремонти перевага надається тим будинкам, де існують об'єднання співвласників. В цьому році збільшення фінансування по будинкам ОСББ в порівнянні з минулим роком – це більше, ніж в 3 рази. В цьому році було виділено на будинки, капітальний ремонт будинків ОСББ 18 мільйонів гривень, в минулому році тільки 5. Ось. І якщо брати пропорцію виділення коштів, то в рази більше коштів виділяється на капітальний ремонт будинків, де створені ОСББ. Тому що ОСББ – це прогресивна форма управління будинків, яка дозволяє мешканцям контролювати використання коштів, які вони сплачують в квартирній платі, приймати самостійне рішення, на які види робіт ці кошти спрямовувати. Переваги ОСББ відчули на собі мешканці будинку номер 8 по вулиці Героїв Чорнобиля. Тут за кошти міського бюджету відремонтовано дах та утеплено фасад. А у будинку номер 2 на проспекті Шевченка позбулися численних житлово-комунальних проблем, серед яких стара покрівля і ржавий водопровід та зношена каналізація. На краще змінився і зовнішній вигляд будинку. У нас була плачевна ситуація, тому що труби всі текли, не було, ну як, все время дзвонили, давай визивали служби, щоб нам його не ремонтували, але ми то тепер дали нам гроші, ми це вже все устранили і в нас тепер все хорошо. А вже за свої кошти мешканці будинку оновили теплопункт. В цьому році ми 185 будинків в цьому році відремонтовано капітально, це або покрівля зроблено, або мережа зроблена, або підкачий насос, або і те, як в цьому будинку. Частина покрівлі зроблена, заміна комунікацій всіх відбулася. От, і приклад, будь ласка, співучасть мешканців, вони також, коли вони бачать, що влада щось робить, вони додатково за власні кошти також роблять відповідну економію для себе. Міська влада закликає сумчан долучатися до програми співфінансування ремонтів. Мешканці будинків, де створені ОСББ, мають сплатити 30% вартості, решту – 70% бере на себе міська влада. Там, де об'єднання співвласників немає, 40% сплачують мешканці, 60% – мерія. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТІВІ. Батагом та пряником вирішив стимулювати своїх підлеглих міський голова. Та поки Олександр Миколайович тільки на словах виказує своє незадоволення виконанням обов'язків посадовцями. Цікаво, кого першого позбавлять додатку до заробітної плати? Міський голова закликає переглянути нарахування премій керівникам управлінь. Відділу з кадрової роботи доручили оцінювати ефективність за бальною шкалою. Я зараз не буду задавати вам питання, хто отримує більше зарплату, чи міський голова. Але хотів би звернути вашу увагу на те, що як на виконання обов'язків,
і на отримання заробітної плати відповідно з преміюваннями, надбавками очільників наших відділів, установ, управлінь і департаментів. В зв'язку з цим я б хотів би ретельно звернути увагу всіх заступників своїх на подання на преміювання надбавки міському голові ваших керівників структурних підрозділів. Щоб ви подавали їх, це буде окремо зараз дорученням, з аналітичною довідкою про їх роботу. Обласна рада не змогла ліквідувати регіональний ландшафтний парк «Сеймський», як того вимагали представники 4 районів Сумщини. Це питання було найгарячішим на сесії обласного парламенту. Не затвердили обранці і зміни до перспективного плану об'єднання громад Сумського району. Натомість за бюджетні питання та зміни до регіональних програм голосували без дискусій. Сесія починається із повідомлень. Голова обласної ради інформує про зміну керівника фракції Радикальної партії. Замість Наталії Калініченка її очолюватиме Сергій Іщенко. Є зміни і у фракції ВО «Свобода». З її складу вийшов Сергій Кузько. Після запитів депутати у прискореному режимі розглядають 41 питання порядку денного. Це, зокрема, зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку та інших обласних програм. Дискусія виникає при розгляді змін до проекту перспективного плану формування спроможних територіальних громад у Сумському районі. Депутат Олександр Будник просить виключити з нього Косівщинську громаду. Перший заступник губернатора проти. Я дуже прошу підтримати проєкт рішення цього разу, але стосовно внесення змін, те, що було щойно запропоновано, я прошу цього не робити, бо це буде порушення процедури прийняття рішення. І, зрештою, дане рішення обласної ради може не мати сили. В результаті будуть рішення місцевих рад про об'єднання також, можливо, визнані недійсними. Слово бере народний депутат Олександр Суганяко. Просить обласну раду почути мешканців Юнаківки, які мають своє бачення об'єднаної територіальної громади. Якщо люди вважають інакше, то треба все ж таки послухати їх думку. Або треба їх переконати. Переконати, додати, доказати. Тому я вважав би, оце рішення, це дуже важливе і виважене рішення. Якщо десь якісь громади не готові, якщо можливо, ну відтермінуйте ці питання. Винесіть це за рамки цього рішення. Лічно був вчора в Юнаковці. Суганяка був раніше. Встрічались з людьми. Зараз буквально по телефону дзвонять. Там перекрита дорога. Так, рішення не прийнято. По Сумському району... Перекрита дорога. Давайте услышим людей. Голова облради ставить питання на голосування. Рішення не прийнято. Після того, як порядок денний вичерпано, Володимир Токар не закриває сесію. Деякі депутати та представники громади просять ліквідувати регіональний ландшафтний парк «Сеймський», що був створений минулого року. Стверджують, мешканці 4 районів втратили можливість вільно випасати худобу, рибалити та полювати. Володимир Токар закликає депутатів не поспішати з прийняттям радикальних рішень. Пропонує створити комісію щодо вивчення ситуації. Я предлагаю, значить, із громадськості, із депутатів місцевих, там 3, 4, 5 чоловік в комісію, плюс комісія від наших, від фахівців земельних ресурсів, екології, депутатського корпусу, розберемося і приймемо. Так я не можу, ви мене хоч тут розстріляйте, я так не можу. Ви хочете так, що, як ви сказали, все, ми так не можемо. Частина обранців та присутні у залі мешканці Буринського, Конотопського, Кирилівецького районів наполягають на голосуванні щодо ліквідації парку і подають відповідний проєкт рішення. Втім, підтримують його лише 23 обранця, тож парк «Сеймський» продовжує своє існування. В обласній науковій бібліотеці до 85-ї річниці Голодомору відкрили історично-документальну виставку під назвою «Спротив геноциду». Організатори, працівники архіву, краєзнавці та історики доповідали сумським школярам про злочин проти нації, яка боролася за свободу. В обласній науковій бібліотеці зібралися посадовці, історики, краєзнавці та учні кількох сумських шкіл. Оглядаючи документальну історичну виставку «Спротив геноциду», влаштовують екскурсію для молоді. Насправді мені відомо не багато, так як ми цю тему ще в школі вчили, але відомо, що це були дуже страшні часи, тому що люди помирали. У мене був мій прадідусь, я знаю, мені розповідали колись давно, і те, що він помер у часі Голодомору.
У 32-33 роках українські селяни масово протестували проти колективізації. Адже населення, що входило до колгоспів, мало виконувати понаднормові плани хлібозаготівлі. У тих, хто не впорався, вилучали збіжжя. Згодом вийшов закон про 5 колосків, який передбачав 10 років ув'язнення за збір пшениці на колгоспному полі. Інформацію про усіх боржників, окремих осіб, чи то цілий населений пункт, публікували на чорних дошках. Третім етапом знищення населення дослідники називають постанову про обмеження осіб в переміщенні. Фактично, людям не дозволили врятуватися. Нині в Державному архіві Сумської області зберігається близько 50 тисяч записів про загиблих. Ми не були господарями на своїй землі, тому що ми через розбрати братовбивчу війну 17-22 років підпали під владу ворога. Купилися на його обіцянки, на нову економічну політику, в кінці кінців позбавлені політичної влади, почали втрачати життя. Я думаю, що якщо кожен з вас запитає своїх бабусів, дідусів, то кожна родина пережила ці часи. За підрахунками дослідників, від голоду в Україні померло майже 4 мільйони людей. Утім, говорить керівник Державного архіву Сумщини, коли мова йде про Голодомор, не варто керуватися тільки цифрами. Якщо якась кількість мільйонів – це буде геноцид, да? А якщо ця кількість буде менше – це вже не геноцид. Ні, це неправильно. Як доводять дослідники, якщо брати відсоткове порівняння жертв від голоду в Казахстані, то воно буде більше, ніж в Україні. Не треба гнатися за цифрами. Так? Ми повинні довести і собі, і світові, що це був саме геноцид. На сьогодні Голодомор 32-33 років в Україні визнали геноцидом 24 країни світу. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Тож 25 листопада вшановуємо жертв Голодомору. Традиційно в цей день громадяни відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам Голодоморів. Не забудьмо запалити свічку пам'яті і ми. А на сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних. На все добре.